56 питань, а то й більше, мають розглянути міські депутати на майбутній сесії міської ради, яку заплановано на 22 грудня. Вчора по всьому Кременчуку відбувся ряд обшуків, кого шукали правоохоронці. Міжнародна спільнота відзначає День боротьби із корупцією. А що про корупцію говорять кременчужани? Кременчужанка у суді буде доводити, що комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» не обґрунтовано нараховує плату за повірку лічильників холодної та гарячої води. Час підбити інформаційні підсумки дня. Щиро усіх вітаю. 56 питань мають розглянути міські депутати на майбутній сесії міської ради, яку заплановано на 22 грудня. Серед них затвердження низки програм, затвердження міського бюджету на наступний рік, а ще затвердження структури та граничної чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради. Зазначимо, навколо останнього питання під час вчорашньої президії виникло чимало суперечок. Зокрема, через те, що нова владна команда приховала від депутатів повний проєкт рішення. Тож, так гучно обіцяних скорочень чиновників так ніхто і не побачив. Далі про все по черзі. Перше питання і перші ж суперечки. На найближчій сесії міської ради депутати мають затвердити зміни у складі депутатського корпусу. Замість Ольги Усанової та Руслана Проценка, які стали віцемерами, у депутатські крісла, як відомо, сядуться 27-річний Микола Шевченко та 20-річний Андрій Макаров. Але на президії суперечки виникли через інше. Виходить так, що пані Усанова та пан Проценко, будучи ще депутатами, голосували самі за себе. Зокрема, за своє призначення членами виконкому. Що мер збирається робити із порушенням законодавства? Намагалась допитати у пана Малецького депутат Піддубна. Та марно. Ці рішення на сесії є нелегітимними, про що заявили три представника від фракції, від трьох фракцій. Кажіть, будь ласка, ви все одно приймаєте це рішення? Будь ласка, вивчіть законодавчу базу цього питання. І після цього оперуйте якимось, можливо, буде визначено. Щодо вивчення законодавства, згідно законодавства, ви мені зобов'язані надавати допомогу як юридичних, так і інших питань, з інших питань. Тому якщо у мене є запитання, будь ласка, зробіть це. Щодо програм, які виносять на затвердження, то серед них і програма соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота». Деякі депутати висловили думку, що, зокрема, питанням, які стосуються учасників АТО, варто було присвятити окрему програму. В багатьох містах прийнята окрема програма совершенно допомоги АТО, розділені ці питання, щоб ми їх не мішали в кучу. І депутатський контроль теж, у нас йде допомога АТО по різним структурам бюджету, і там немає депутатського контролю. За тією ж таки програмою «Турбота», приміром, на влаштування пандусів до житлових будинків передбачають 1 200 000 гривень. І майже таку ж суму, більше 1 000 000 гривень, на поховання померлих безхатченків. 1 200 000 на поховання безхатченків, оскільки у нас, наприклад, у 2015 році померла. З якого, як ви робите цей розрахунок? 1 200 000. Іван Володимирович, доповісте по кількості людей, які були. І взагалі, скільки коштує поховати та перевезти людину? Обговорення викликали і програми, що стосуються комунальної галузі міста. Зокрема, йшлося про освітлення нецентральних вулиць міста. І якщо депутат Піддубна правильно зрозуміла мера Малецького, мешканцям віддалених районів світло увімкнуть ще не скоро. І, як правило, у нас є практика показати, як у нас все добре в центрі, там, наприклад, і ніколи не доходять руки до околиць міста. І якщо до цієї вулиці, щоб освітити її, є така ситуація зараз, треба тягти лінію через пів міста, тому що не дійшли ще до дії, то давайте робити поступово. 24 роки мережа туди таки не проводила. Запитували депутати у міської влади і про ремонт міських автошляхів під дощем. Це квадратик ремонту, незалежно від погодних умов, чи як це впливає, тому що я бачу, що в дощ, я не знаю, дороги ремонтуються. Це ж практика продовжується, так? В дощ ми нас ремонтуємо. Я бачила. Тобто ви це не контролюєте? Я контролюю.
І від доріг до тепла. Це про інвестиційну програму «Полтаваобленерго». Енергетики мають намір облаштувати в усіх багатоповерхівках Лівобережжя теплові лічильники. Але разом з тим тариф для населення може зрости як мінімум на 5%. Оскільки я зараз веду мови лише про одну з складових інвестиційної програми – це витрати на впровадження комерційного обліку теплової енергії, то аналіз дає нам зростання після впровадження обліку теплової енергії на суму 34 мільйони гривень, тарифи зростуть приблизно на 5%. Приблизно. Лише по цій складовій. Цю інвестиційну програму спочатку мають затвердити міські депутати, а потім вже Національна комісія регулювання ринку енергетики та комунальних послуг. І якщо тарифи такі підвищать, отримані за рахунок цього 58 мільйонів гривень, «Полтаваобленерго» планує спрямувати саме на облаштування лічильників, почули цього дня депутати. Частна компанія, гроші, які повинні розпочати ми, вона вирішила направити так, як їй буде удобно і вигідно. Они покупают счетчики, да? Сами на них зарабатывают. Я правильно услышал, за полгода они их еще и окупят. А у нас еще и увеличится стоимость 1 гигакалории, ну, в перерасчете на квадратный метр. Поэтому у меня вопрос к вам, Виктор Алексеевич. У меня был опыт работы с такой же системой, только в Херсоне. Там часть денег инвестиционных направили на подведение электричества к земельным участкам, которые дали участникам АТО. То есть мы, насколько я понимаю, вправе по-своему предложить перераспределение этих финансов. Мы с вами вправе решить, нам нужны эти счетчики или нам нужно что-то другое. Потому что сейчас и до этого выдавались участки, а я знаю, сейчас будут в поле выдаваться участки участникам АТО, да? Так туда будут стоить десятки миллионов подвести электроэнергию. А мы сейчас говорим за какие-то счетчики, которые в итоге нам потом придут все люди, там скажут спасибо вам большое, депутаты. Вы утвердили программу, благодаря которой у нас увеличилась оплата за тепло. Во-первых, мы не зарабатываем, секундочку. Мы назначили исполнителя коммунальных услуг в городе Кременчуге. Это первое. Второе, тарифы утверждаются Национальной комиссией. И третье, я говорил не о нашей окупаемости, а говорил о кременчужанах. О том, что после установки теплового счетчика начисления упадут примерно на 17%. Даже с учетом роста тарифов за счет этой инвестиционной составляющей, по итогам первого отопительного сезона со счетчиками кременчужане будут платить меньше. Не менш суперечливим став проект рішення, що стосується вибору керуючої індустріальним парком компанії. Як відомо, депутати минулого скликання керуючу компанію так і не обрали. Сьогодні, твердять, не було з кого. Якщо подається статутний фонд 1000 гривень, баланс нульовий, нема ні майна, нічого, ніяких фінансових коштів, і підприємство там створене там 8 місяців і так далі. Це виходить, що фінансова спроможність не підтверджується. Але питання залишається актуальним. І, як запевняють розробники проєкту, претендент сьогодні готовий довести свою платоспроможність. Компанія готова предоставити, завести на свій розрахунковий рахунок 10 мільйонів в якості гарантії того, що перший взнос, а іменно це відшкодування земель сільськогосподарського, буде сплачено. З іншого боку, у червні наступного року спливає вже 3 роки, як у місті створено індустріальний парк. І якщо не обрати керуючу компанію, усі роботи просто можуть зійти на нівець. Раньше в законодательстве было, если не проводится, не подписан договор с управляющей компанией в течение 1 года, то индустриальный парк может считаться действительно, то есть его можно ликвидировать, это решение. Поэтому сейчас в новом законопроекте 2844 был продлен этот срок на 3 года. Соответственно, он истекает 26 июня 2016 года. Нам необходимо принять какое-то решение. Вся работа, которая была проведена, чтобы она, как говорится, не канула. Тож вирішили, що до сесії розробники проєкту мають підготувати повну інформацію про фінансову спроможність одного єдиного претендента на керування індустріальним парком. До 25 грудня, наголосила вже міський фінансист Тетяна Нейленко, міські депутати мають розглянути та затвердити міський бюджет 2016 року. Є 3 пропозиції щодо змін до податкового кодексу. І якщо буде прийнятий один із якихось варіантів податкового кодексу, відповідно, буде змінено і бюджетне законодавство. У чому точно переконані розробники бюджету, на 100% фінансування міських програм розраховувати не варто.
пропозиції по житлово-комунальному господарству необхідне фінансування майже півмільярда, тобто 500 мільйонів гривень. Ну, ви розумієте, якщо ми на кінець року ми очікуємо мільярд, ну, віддати житлово-комунальному господарству 500 мільйонів, ну, ми розуміємо, що це просто недоцільно і не зрозуміє нас ніхто, залишивши соціально-культурну сферу сам на сам зі своїми проблемами. Чи передбачено міським бюджетом щомісячне 100% преміювання працівників мерії? Відповіді на це запитання депутат Піддубна так і не отримала. Проте на наступну депутатську комісію їй пообіцяли продемонструвати фонд усієї зарплатні апарату управління. На наступний раз мер Малецький обіцяв підготувати і новий проект рішення щодо затвердження структури та граничної чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради. З того, що відомо нині, то усе просто. Замість ліквідованих Автозаводської та Крюківської рад будуть Автозаводська та Крюківська адміністрації, розповіли у мерії. Але де ж те обіцяне скорочення, почали запитувати, схоже, ошукані депутати. Планується створити дві районні в місті адміністрації, які будуть виконавчими органами Кременчуцької міської ради. Тому скоротили депутатів, які не отримують зарплати, але жодного чиновника не скорочуємо, а реформатуємо в адміністрації. Дайте доповідачу закінчити. Так чи ні? Майте повагу. Ні, змінюємо прізвище. Хто готував ці рішення, скільки буде працювати людей, яке там скорочення, чому не заслуговували там представників? Скажіть, будь ласка, кого ви скоротили, скільки одиниць конкретно ви скорочуєте? Ви можете дати просту відповідь на просте запитання? Хто вам сказав про 605? 616,5, я хочу сказати. Другий пункт, ви його бачите. Так це стало більше, ніж було, виходить? Поки депутати чекають на появу повного проєкту рішення, можемо повернутися буквально на 2 тижні назад. Тоді ще мер говорив про якусь там оптимізацію та дублювання функцій. У нас було дуже багато дублюючих функцій. Будуть зменшення, буде оптимізація. Сьогодні ж про подібне депутати вже нічого не чули. Це серйозніший проєкт рішення. Зачем же ви спішили збирати президію, якщо здійснити цього серйозного питання? Ми винесемо це все на комісію. Ми вам на президії озвучили, що такий вопрос буде. Вам замечання. І ми готові, навіть з вами, Денис Юрійович, на всіх комісіях. Спасибо, навіть зі мною, спасибо за даже слово. Не передбачено з міського бюджету коштів і на камери, які мер Малецький ще під час передвиборчої кампанії обіцяв облаштувати у себе у кабінеті. Буцімто, щоб його робота була відкритою. До речі, щодо відкритості нової влади, то вона, схоже, дійсно лише на словах. Так сьогодні мер Малецький вирушив на Занасип дізнатись, які проблеми мають тутешні мешканці. І усе б добре, але окрім своїх, так би мовити, карманних засобів масової інформації, журналістів інших міських видань на об'їзд не запросили. Про це пишуть наші колеги з Кременчуцької газети, які випадково натрапили на учасників таємного об'їзду. Звичайно, плануємо запрошувати всі СМІ для цієї роботи, щоб і СМІ бачили таку ж ситуацію, яку є, і її об'єктивно висвітлювали. Куди ви сьогодні ще поїдете? Не скажу. А про те, як повідомляє, зокрема, інтернет-видання «Лівий берег», зі слів голови Держтелерадіо Олега Наливайка, 16 грудня мають припинити свою роботу державні телерадіокомпанії. Натомість буде створено національну громадську телерадіокомпанію. Громадське мовлення розпочне свою діяльність згідно із законом, що набрав чинності 20 квітня поточного року. Там прописана поява публічного акціонерного товариства «Національна громадська телерадіокомпанія України», 100% акцій якого належать державі. Нагадаємо, з 1 січня 2016 року починають роздержавлювати і друковані засоби масової інформації. 24 листопада Верховна Рада України прийняла закон щодо реформування друкованих ЗМІ, заснованих органами державної влади, іншими державними органами та органами місцевого самоврядування. –
Наш час триває. Як стало відомо, вчора по всьому Кременчуку відбувся ряд обшуків, що неабияк налякали кременчужан. У рамках нещодавно відкритого кримінального провадження правоохоронці разом із працівниками прокуратури провели низку санкціонованих обшуків по вулиці Бутиріна, у готелі «Кремінь» та у деяких розважальних закладах міста. Шукали речові докази та осіб, причетних до скоєння тяжкого злочину, що стався на території Кременчуцького гарнізону. Вчора протягом дня на території міста Кременчука проводились санкціоновані заходи спільно з співробітниками прокуратури. Заходи стосувалися саме скоєння протиправного діяння, яке було на початку грудня на території Кременчуцького гарнізону. Ці заходи були по всій території міста Кременчука, в частині по розважальних закладах, також були ряд затримань на території центральної частини міста Кременчука. Відразу ця інформація пішла в засоби масової інформації, скажімо так, пішла відповідна паніка. Хочемо запевнити, що ніяких захватів, ніяких там протиправних дій або ж скоєння правопорушень на той момент не було. Діяли згідно ухвал судів. Під час обшуків затримано ряд осіб та виявлено речові докази по факту кримінального провадження. Всі інші подробиці ми додатково повідомимо протягом тижня на наступній прес-конференції. І про інше. Чергових любителів незаконного рибного промислу затримали водні поліцейські на Дніпродзержинському водосховищі. Чоловіки із використанням гумового човна та риболовних сіток виловили понад 10 кілограмів риби різних видів на суму понад 4 тисячі гривень. За фактом вже розпочате кримінальне провадження. Про пожежу у житловому будинку по проїзду пілотів інформують вже міські рятувальники. Подія трапилась вчора ввечері. Внаслідок пожежі згоріли диван, стіл, два стільця, закопчено стіни та стелю. З мешканців садиби, на щастя, ніхто не постраждав. Що ж спричинило займання, ще з'ясовують. Не лише покарання, а й запобігання злочину. Міжнародна спільнота відзначає День боротьби із корупцією. За офіційними даними, Україна залишається серед найбільш корумпованих країн світу, посідаючи 142 місце зі 175. Не секрет, що питання корупції в органах державної влади є одним із найгостріших в Україні. Без кардинального його вирішення ефективний розвиток нашого суспільства неможливий. Тож, через два роки після Революції Гідності, однією з вимог якої була також боротьба із корупцією, наша знімальна група вирішила дізнатися думку пересічних кременчужан щодо стану корупції в Україні на сьогоднішній день. Сьогодні Всесвітній день боротьби з корупцією. Як ви вважаєте, після Революції Гідності у нас поменшило корупції? Ні, наоборот, увеличилось. Я на собі це не чувствую. Понимаете, эта корупция меня касается. Абсолютно не чувствую. Мені кажется, що наоборот її більше стало. Ну, як було, так і є. І буде, мабуть. Так само, як було, так і є. Ну, я думаю, що її не уменьшилося. Вона тут укоренилась так, що, мабуть, її треба з кров'ю її виривати. Ну, вже надоело так, що... Я вважаю, ні. Як було, так і осталось. Нічого не змінилось. Як у нас брали везде гроші за лечення, за учення, так воно все і осталось. Ні. Ні, побільшало. Побільшало. Ні, ні, не поменшало. Я думаю, що не уменшилось. Як було, так і є. Не видно, що там. Смотрю новості. Поки не чувствується, к сожалению. Я думаю, одинаково. Мені здається, що швидко так все не робиться, але є якісь моменти перемоги в цьому напрямку. Я думаю, що згодом все буде краще. А як ви вважаєте, в нас може взагалі викорінити в Україні? Можна, якщо вспомнити слова Лукашенка, що він сказав. Треба спочатку розстріляти всіх депутатів, потім їх родственників. І це не я сказав, це Лукашенко. Ми вже так до неї привикли, що в нас вже нема надіжди на те, що її не буде сказати. Ну, я знаю. Як вам сказати точно, я навіть не скажу точно. Ну, вже все здали, бюро. Будемо чекати. Да, можна, якщо б була дуже воля, така руководство, начальство, правительство, і
то можно было бы все побороть. И простые бы люди тоже тогда подтянулись, потому что нельзя начинать с простых людей, нужно начинать с правительства, чтобы была ответственность, чтобы каждый знал, что за коррупцию он ответит. Если бы в обществе такое сложилось мнение, что это недопустимо, что это нельзя поступать нечестно, то тогда и легче бы с этим бороться было. Только жестким методом. По-другому не получается. Я не знаю, если честно, наверное, уже не получится никак, потому что люди, особенно власть, к этому всему привыкли уже, и давать деньги – это уже как зарплату. При нынешней системе это невозможно. При нынешней системе, которая устаканилась, ну, у нас крутятся шоу, к примеру, там, да, Шустер Лайф. Сидит коррупционер и рассказывает о том, как надо побороть коррупцию. Я думаю, так потихеньку сходом. Будет трошки краще. Долго, кстати, придется бороться, наверное, не одно десятилетие. Можно, только, конечно, нема кому. Наш народ такий український, терплячий, терплячий до краю. Нічого ж не тут не робить. Як є, так і є. Наверное, надо з себе починати. Ми ж самі даємо, буває, взятки. А уж про вище руководство, ну, я не знаю. Це все, конечно, по совісті. Продовжуємо випуск. Кременчужанка у суді буде доводити, що комунальне підприємство «Кременчукводоканал» необґрунтовано нараховує плату за повірку лічильників холодної та гарячої води. Жінка вже має рішення трьох судів, у тому числі і Вищого адміністративного. Про те, що рішення Кременчуцької міської ради прийняте ще 9 років тому, було незаконним. Оплата за повірку лічильників має автоматично входити у плату за надані послуги підприємства. Водоканал переконує кременчужанка. Подробиці з наступного сюжету. Пішла платити комунальні послуги в грудні місяці. Ну і касир говорить, за полив будете платити? Я говорю, ну а як же? Вони раніше виставляли дві строчки, з яких соображень не знали. Тобто показання счетчика ділили на індивідуальне водопостачання, тобто вот на мене 4,5 куба положено так в місяць, скільки я ізрасходую, так по счетчику пишуть. А вторую писали полив почему-то, оставшиеся куби. Я когда сказала на 237 гривень, ну думаю, газ же, наверное, подорожало. Я заплатила, беру, говорю, что это такое полив. А вам выставили счет 55 кубов с половиной за месяц. Когда я расходую от силы, ну, 7 кубов, 8 вместе с поливом. Звідки взялася така сума, пані Юлія не розуміє. Максимальну кількість води, яку вона використовує для поливу присадибної ділянки, навіть у найбільшу спеку не перевищувала 15 кубів. А цією кількістю можна було б полити цілу вулицю. Я говорю, а почему так? А вы не знали счетчик на поверку. Вот когда-то у меня водоканал делал замер площади моей под цветы. 0,7 сотки у меня всего под поливом. Они мне выставляют 55 кубов, чтобы я поливала 0,7 сотки. Пані Юлія добросовісно вказану суму заплатила, але при цьому написала листа до Кременчукводоканалу, в якому вказала, що дану суму вважає необґрунтованою і просить зарахувати її як аванс на наступні місяці. З водоканалу відповідь не забарилася. В листі вони вказали, що не бачать причин не сплачувати пані Юлії за послуги, що вони надають. Пред'явлену суму вважають законною. Він пише так. В связи с тем, что витраты на проведение периодичной поверки приладов облику воды, в общем, не входят в сумму платы за воду, за куб. Вот эта стоимость поверки счетчика не входит в плату за воду. И мы, они, водоканал, терпят убытки, поэтому они с нас берут деньги. В наступному листі водоканал взагалі пригрозив жінці відключенням від водопостачання через несплату нею за послуги, що вони їй надали, мотивуючи це тим, що жінка заборгувала їм 450 гривень. Так як ви не заплатили, то ми прийдемо і відріжемо вам воду. А якщо підключитесь, це вам обійдеться около 8 тисяч гривень штраф. Обурена даним фактом жінка написала позов до суду, після чого дивним чином погрози та необґрунтовані платіжки надсилати припинили. Перестали они мне выставлять, когда, видимо, им пришло, что я в суд подаю. В пошуках правди обурена пенсіонерка вивчила всі необхідні документи, з яких дійшла висновку. В договорі указано, що вони обязаны все за свой счет сделать, но не написано, що нам это бесплатно. Но согласно закону о метрологии, там написано, що за все платит поставщик. На каком основании? Это что же должно быть обусловлено? Вы мне, согласно договору, не имеете права начислять.
Только то, що по щотчику положено. Більше того, повірку лічильники повинно проводити те підприємство, що надає послуги – водопостачання і водовідведення, з яким укладено договір. І це водоканал. Але повіркою лічильників, як стверджує жінка, займається зовсім інше підприємство. І якщо даний факт дійсно є, то те підприємство також повинно укласти з нею договір. Жінка турбується, якщо трапиться непередбачувана ситуація, то крайнього не знайти. Бо навіть документів відповідних про те, хто робив їй перевірку лічильників, вона немає. Щотчик у мене, як говориться, прикручен, то я ж не можу його сама відкрутити, зняти, потім поставити. Я дзвоню в контору. Они много этих шарашек по городу наделали. Так у которых есть лицензия. Это как бы приватные компании, да, которые ходят? Да, да. Вот. У них есть лицензии. Я звоню, молодые ребята, очень вежливые, приходят, откручивают это дело все, дают мне, я несу на поверку, потом приношу с поверки, снова звоню, они приходят и мне ставят. Но берут за это, тогда брали 130 гривен. Сейчас сколько, я не знаю. Наразі жінка перед комунальним підприємством «Кременчук водоканал» має заборгованість у сумі 450 гривень. А от чи має вона його сплачувати та чи законно підприємство їй його нарахувало, вирішить суд. Тож далі буде. Ви дивитесь «Наш час». Сьогодні продовжились перевірки мережі магазинів «Бордо». Цього разу перевірку проводили працівники Полтавської фіскальної служби. Перевіряли склад, де магазин тримає свою продукцію. Як говорять працівники фіскальної служби, перевірка формальна і має виявити, що дійсно в цьому приміщенні зберігають лише алкогольні вироби та чи мають вони акцизну марку. Власник даного складу претензій щодо перевірки не мав, тож працівники потрапили до приміщення без перешкод. Як повідомив ближче до вечора власник магазину, працівники переписали акцизні марки та на сьогодні завершили перевірку. Загалом же перевірка триватиме протягом 10 днів. Они проверяют на складе наличие акцизных марок, что они правильные, что они не поддельные. За все время сегодня они переписали около 7 листов бумаги, номера акцизных марок на 16.50. Работа закончена, они уехали, сказали, что приедут завтра. Жодна міська подія не залишається поза увагою і наших колег – журналістів газети «Програма Плюс». Цього тижня вони, як завжди, дослідили чимало актуальних тем і фактів, аби читач мав повну інформаційну картину життя нашого міста. Тож, про що саме йдеться далі у викладі Юлії Билини. В наступному номері газети «Програма Плюс» ми найбільше уваги приділяємо життю міста і соціальним темам. Оскільки почалася зима і «Полтаваобленерго» традиційно заявляє про підвищення тарифів. Наскільки зростуть тарифи, на жаль, секрет. Тобто цієї інформації не змогли добитися ні депутати, ні навіть мер від енергетиків. І це перша проблема, з якою зіткнуться кременчужани, можливо, навіть з нового року. Тому готуйтеся, панове, витрачати кошти. Не менш серйозна проблема, з якою можуть зіткнутися мешканці багатоповерхівок, це те, що комунальники вирішили перекривати каналізацію боржникам. В що це виліться, як скоро спалахнуть інфекційні хвороби від таких кроків? На жаль, на це питання відповіді немає, але це дуже суттєва проблема, і хотілося б, щоб і міська влада, і санітарна служба знайшли якісь інші способи боротьби з боржниками, можливо, допомогу комунальному підприємству. Це дійсно може стати дуже великою проблемою, незважаючи на те, що зараз зима, і, звичайно, ситуація буде не такою катастрофічною, як влітку, все ж таки в районі вулиці Гвардійської і Московської, де зараз відбуваються ці роботи, багато розташовано навчальних закладів, дитячі садочки і все інше. І, звичайно, загроза спалаху інфекційних хвороб є дуже високою. Легко декларувати боротьбу з корупцією, але важко з нею боротися, якщо твої інтереси перетинаються з інтересами мешканців міста. Відомий народний депутат України Юрій Шаповалов в черговий раз відзначився намаганням узаконити свою хатинку на березі Дніпра. На сесію міської ради, заплановану на 22 грудня, виноситься питання про узаконення проєкту землеустрою під ту хатинку чи той палац, який зараз збудований під назвою спортивно-розважального комплексу. Як відомо, ні депутати міської ради минулого скликання, ні журналісти не змогли потрапити в ту споруду, яка повинна була би бути відкритою, тому що збудована на громадських землях, на дуже привабливих берегах Дніпра. І, звичайно, зараз депутатам пропонують, як кота в мішку, затвердити те, чого
народні обранці і громада не бачила. Чи станеться це так? Наскільки принциповими виявляться депутати міської ради нового скликання, ми вже побачимо за пару тижнів. Наближаються свята, наближається перше улюблене дитяче свято – День Святого Миколая. І, звичайно, редакція газети не могла обійти увагою цю тему. Ми вирішили поцікавитися, про що, про які подарунки мріють діти, позбавлені батьківського тепла і уваги. Про те, як волонтери намагаються здійснити дитячі мрії, написала наша юна кореспондентка Єлизавета Кравченко. І я думаю, що кременчужани, можливо, у кременчужан ще є час долучитися до марафону благодійності, який проходить в нашому місті. Чи з'являться дитячі садки в центрі міста? Про що говорив відомий український поет, перебуваючи в Кременчуці? Кременчужани можуть дізнатися, прочитавши свою улюблену газету «Програма Плюс». А ось у міському центрі надання адмінпослуг сьогодні побувала професор, доктор філологічних наук Ксенія Сизова. Під час такого собі тренінгу під назвою «Мистецтво публічної комунікації» професор розповідала працівникам ЦНАПу про основні прийоми зменшення психологічного навантаження та надала психологічні консультації щодо запобігання виникнення конфліктних ситуацій та шляхи їх розв'язання. Як інформує офіційний сайт мерії, навчання провели з метою підвищення якості роботи адміністраторів Центру надання адміністративних послуг. Ну і відразу після новин не пропустіть черговий випуск програми «Ми – кременчужани». Наша знімальна група побувала у одному з навчальних закладів нашого міста, де патріотичне виховання учнів – то не пусті слова. Сьогодні у вас є нагода дізнатися більше про Кременчуцьку загальноосвітню школу номер 16. Директор школи Олексій Добня очолює заклад вже понад 20 років. Він запевняє, аби дитина прагнула навчатися та пізнавати цей світ, достатньо збудувати систему освіти, яка б базувалася на трьох китах – свободі, правді та любові. Тож, матеріал зі стін 16-ї школи не пропустіть відразу після новин. Таким наші кореспонденти побачили екватор робочого тижня. Побільше вам приємних новин і нехай жодні погодні примхи не впливають на ваш настрій. Зустрічайте Юлію Лавренко і, звісно, до зустрічі на телеканалі нашого міста. Вітаю! До прогнозів синоптичних звернімося цієї ж миті. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна погода, протягом дня йтиме дрібний дощ. На термометрі має бути від 2 до 5 тепла в день. В Чернігові триматиметься хмарна погода і без опадів на термометрі має бути від мінус 1 вночі до плюс 3 максимально в день. У Києві небо затягнуть хмари, але опади поки що не передбачають. Мешканці столиці побачать позначки 0 та плюс 3. Спеціалізований магазин «Акваторія» оголошує річну програму піклування про клієнтів. Купуючи фільтр зворотного осмосу, отримуйте безкоштовне кваліфіковане сервісне обслуговування протягом всього року. Магазин «Акваторія» – здоров'я та благополуччя вам в новому році. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься хмарність. Дощ чи сніг не прогнозують. Тут мінус 2 вночі, плюс 2 в день. У Луганську спостерігатиметься хмарна з проясненнями погода. Без опадів за вікном мінус 4 та плюс 1 максимально. У Харкові небо залишатиметься чистим. Тут без опадів мінус 3 вночі, 0 в день за вікном. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла – знижка 25%, двох – знижка на другу – 50%, а при купівлі трьох прикрас – третя – в подарунок. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби – магазин «Султан». І тепер дізнаємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода, проте опадів не прогнозують. На термометрі мешканці Полтави побачать позначки мінус 1 вночі, 0 максимально в день. Починаємо готуватися до новорічних свят. Меблевий магазин «33 дивана» пропонує новорічну акцію. Диван ретро всього за 2890 гривень та ще й можлива розстрочка. «33 дивана» відтепер за новою адресою. Вулиця 50 років Жовтня, 138, район Пивзаводу. Приходьте та скористайтеся вигідною пропозицією. І повернімося до погоди. Саме час дізнатися про погоду в Кременчуці на день завтрашній. Мешканцям нашого міста завтра
завтра прогнозують хмарність. Дощ чи сніг поки що не передбачають. -1 вночі та 2 градуси тепла в день. Побачимо за вікном. Вітер північно-західний 2,3 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 767 міліметрів ртутного стовпчика. Бажаю вам хорошого настрою і добрих новин. Зустрінемось в ефірі.